Фізичним особам-підприємцям на спрощеній системі оподаткування нарешті остаточно збільшили ліміти річного доходу. Зараз детально обговоримо все це. Знаю, що у вас багато питань, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги приватним клієнтам, а також бізнесу. Якщо тобі потрібно безкоштовно отримувати юридичні поради, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації – контакти для звернення до мене є на відео. Це вже, напевно, моє третє, а може і четверте відео про збільшення лімітів для ФОП, оскільки було багато різних варіантів, як збільшувати ці ліміти, було багато законопроєктів, оскільки це давно потрібно було зробити, бо, як то кажуть, накипіло. Більше того, було навіть прийнято один закон про збільшення лімітів для ФОП, але президент його не підписав, оскільки цей закон йшов в пакеті з іншими нормами, відповідно, загалом всі норми в пакеті не були підписані президентом, відповідно, закон не набув чинності, а отже і ліміти для ФОП не було збільшено, хоча Верховна Рада попередній закон теж прийняла. І от, нарешті, зараз ліміти для ФОПів збільшено, остаточно. Це пропонував законопроект 3275, він пропонував з-поміж збільшення лімітів для ФОП також і інші карантинні пільги для бізнесу. Кому цікаво переглянути моє відео про законопроект 3275, посилання на відео залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Як взагалі перевірити, що ліміти для ФОП були остаточно збільшені? Для цього потрібно переглянути статтю 291 Податкового кодексу України. В пункті 4 статті 291 Податкового кодексу України чітко пише, що для ФОП першої групи ліміти річного доходу в рік становить 1 мільйон гривень, для другої групи 5 мільйонів, а для третьої групи 7 мільйонів гривень в рік. Відповідно, раніше там писали інші цифри. Ви всі ці попередні цифри та попередні ліміти, які були, добре знаєте. Нові ліміти набули чинності 2 квітня 2020 року, і саме з того дня можна їх сміло використовувати. Як їх використовувати, зараз розберемо на прикладах. Візьмемо, наприклад, ситуацію, що 1 квітня ФОП отримав прибутку 4 мільйони гривень за весь перший квартал. Відповідно, якщо в нього 4 мільйони гривень, то по старому ліміту до кінця року він ще міг отримати лише 1 мільйон гривень. Проте в зв'язку з тим, що вже 2 квітня ліміти були збільшені, таким чином до кінця року в нього вже дозволений оборот не 5 мільйонів, а 7 мільйонів. Тобто він зможе заробити до кінця року не всього 1 мільйон гривень, а 3 мільйони гривень. Інший приклад, ФОП друга група, в березні заробив 2 мільйони гривень. Дозволений ліміт був 1,5 мільйони гривень. Відповідно, з наступного кварталу цей ФОП був зобов'язаний перейти на третю групу і з переліміту заплатити 15% податку. Відповідно, цей ФОП і буде зобов'язаний перейти на третю групу або на загальну систему, оскільки він коли здійснив це порушення, тобто перевищив ліміт, то тоді ще діяли старі ліміти. Фактично виходить, що на один квартал йому потрібно повернутися на іншу групу і вже з третього кварталу вернутися собі назад на свою другу групу. Думаю, на цих двох прикладах досить чітко зрозуміло, як працюють нові ліміти і як ви їх можете використовувати. Важливий інший ліміт для ФОПів, яких всі бояться, це 1 мільйон обороту, щоб не встановлювати касовий апарат. Це зовсім інший ліміт, і його станом на зараз не міняли. Тобто, умовно, ліміти загальні доходу для ФОП збільшили, але ліміт для встановлення РРО касового апарату не збільшили, і він далі залишився в розмірі 1 мільйон гривень в рік. В статті 296.10 чітко пише, що якщо ФОП на спрощеній системі оподаткування заробив понад 1 мільйон готівки, то він зобов'язаний встановити касовий апарат з наступного кварталу, коли було досягнуто цей мільйон. Доброю новиною є те, що в Верховній Раді вже зареєстровано законопроект 3309, і цим законопроектом планується збільшити ліміт для касового апарату РРО з 1 мільйона до 4 мільйонів гривень в рік, причому для першої і другої групи взагалі цього ліміту не буде. Цей ліміт в 4 мільйони буде встановлений лише для третьої та четвертої групи спрощеної системи оподаткування. Насправді з касовими апаратами зараз є багато нюансів, багато питань. Я вже знімав декілька відео про касові апарати і детально прояснював, коли їх потрібно встановлювати, коли не потрібно, як реагувати на новий закон про касові апарати. Зокрема, на одне з найбільших відео залишу посилання в підкастці. Обов'язково перегляньте те відео, щоб розібратися у встановленні касового апарату саме вам. Якщо законопроект 3309 приймуть і ліміти для встановлення касового апарату збільшать,
Я про це обов'язково напишу в своєму телеграм-каналі. Звертаю увагу, що ліміти ФОП не поділені ні помісячно, ні поквартально, і взагалі їх збільшення не спричинить їх обнулення. Що я маю на увазі? Візьмемо, наприклад, третю групу ФОП, який заробив у якомусь там, наприклад, першому кварталі 2020 року 4 мільйони гривень. Відповідно, з 2 квітня, тобто вже з 2 кварталу, ліміти збільшені. Це означає, що ці попередні ліміти, тобто 4 мільйони, будуть плюсуватися до нових лімітів. Тобто загальний річний оборот ФОПа не зможе перевищити 7 мільйонів. Тобто 4 мільйони заробив вже в першому кварталі. Вже за наступні квартали він зможе заробити не більше 3. Тобто 4 плюс 3 дорівнює 7. Відповідно, раніше з старими лімітами він міг заробити в сукупності 5 мільйонів. Тобто спочатку 4 він заробив в першому кварталі, і на 3 наступні квартали йому залишався тільки мільйон. Старі ліміти не обнулилися з прийняттям і збільшенням нових лімітів. Що ж робити, якщо вам не вистачає лімітів? Все досить просто. Переходити на загальну систему оподаткування або реєструвати товариство з обмеженою відповідальністю і теж працювати на загальній системі оподаткування. Інших варіантів, в принципі, немає. Більше того, на всю суму переліміту потрібно буде сплатити 15% податку, як я вже, в принципі, згадував в попередніх прикладах. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, ви зможете використовувати цю інформацію в своїй практиці. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх всіх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram канал, обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.